Міський голова Черкас під прицілом детективів Національного антикорупційного бюро України. Там проводять досудове розслідування щодо Анатолія Бондаренка. За версією слідства, він вніс недостовірні відомості до своїх декларацій за 2016 і 2017 роки. Про це повідомляють у прес-службі НАБУ. Про які саме дані йдеться, там наразі не уточнюють. Про підозру меру ще також не повідомили. Це повноваження прокуратури. Йдеться у релізі.